Так виглядала оселя сільських пенсіонерів з Олишина після вибухів у травні. Олександр і Галина Пухтярі після тієї ночі, коли вибуховою хвилею пошкодило їхню хату, прибрали, позалатували, що могли. Та ще не все встигли, каже Галина. Замки вирвало все, так що не зачиниш, не закриєш, треба міняти повністю вже двері. Всередині будинку, каже, теж чимало пошкоджень. Вирвало із шафи купе. Одне, друге позривало. У їхньому будинку повідривало шифер на половині даху, попадали крокви на горищі, поламані підпори, каже власник домогосподарства Олександр Пухтяр. І так прямо впали, але почав дощ моросити. Треба ж щось робити, щоб стеля не впала. Бо як впаде стеля, то тоді взагалі буде завал. У селі Олишин Хмельницької громади найбільше домогосподарств, пошкоджених вибуховою хвилею внаслідок вибухів, розповідає староста 5 сіл в центрі з Олишином Валентина Базилюк. За її словами, Хмельницька міська рада та благодійні фонди тоді надали безкоштовно шифер, поліетиленову плівку і скло, працювали й комунальники. До нашого Олишинського старостату звернулося 556 членів сімей. Ну, саме більше зверталося це з Олишина. Це в нас вийшло 650 шифарин ми видали, листків. Склили, заміри робили, додому їздили, все робили людям. За її словами, вже першого дня після руйнувань почали працювати комісії. Каже, давали скільки могли, щоб вистачило всім. Люди деякі хотіли, щоб і пів хати перекрити, але це нереально. От. І люди з розумінням відносилися. Сім'я Пухтярів із Олишина Хмельницької громади – одна із тих, які звернулися через додаток «Дія» по державну допомогу для відшкодування руйнувань після прильотів. Скільки селян реєструвалися в програмі «Дія» на державну допомогу, староста обліку не веде, каже староста. Та каже, до них зверталися люди, які самі зареєструватися не могли. Дах власного будинку майже весь латали і перекривали за власні кошти, каже Галина. 8 шиферів ми взяли від сільської ради і плівку. 5 метрів плівки, скло ми не брали. Ремонтували, каже, всією родиною, допомагали й приїжджі робітники, яким заплатили. Тільки оте на дах, то 1000 вже 20-22 пішло. Тільки за роботу хлопцям заплатили. Після реєстрації в програмі «Дія», кажуть господарі, в них побувало вже кілька комісій. Видно, чоловік був по будівництву, який зразу подивився на все з дороги, глянув от на причолок і каже, о, вам треба повністю міняти дах. Там шифер в мене все світиться, діри, те, щоб ми просто позалатували. Реєструвала свого батька в програмі «Дія» донька Наталія. 72-річний Олександр Пухтяр розповідає, має кнопкового телефона, ніколи не користувався інтернетом і не мав навіть банківської картки. Пенсію поштарка приносила йому додому. Піти в старостат не дозволяло здоров'я. Наталя каже, зареєструвати батька було неважко, але треба було оформити йому банківську картку, а оскільки не вона власниця житла, то не виходило підтягнути в програмі пошкоджене майно. Як я працюю в Києві, і мені потрібно було їхати сюди, брала відпустку за свій рахунок і приїжджала, робила всі документи, щоб все зробити. Надія була дуже мала, буквально, можливо, 20%, що ці кошти взагалі прийдуть їм. Скільки людей залишилося взагалі без житла. В тому самому Києві в нас так само сусідні будинки і були прильоти. За її словами, гроші надійшли. Це 50 тисяч гривень. На 4 вікна в будинку, крокви, підпори і решту матеріалів – це замало. На Хмельниччині наразі 10 родин отримали таку державну допомогу, розповідає заступник начальника обласної військової адміністрації Сергій Ткачук. На розгляді всього по Є-відновленню в області знаходиться 218 заяв. 10 родин на суму 432 тисячі гривень вже отримали відповідну компенсацію. 34 заяви на суму понад 1 400 000 передані на отримання компенсації. Інші заяви знаходяться на розгляді. За його словами, гроші мають надійти за 30 календарних днів, можливо, з затримкою через об'єктивні і суб'єктивні причини. Люди безпосередньо кошти в руки не отримують, вони по тих пошкодженнях, які зазнали, можуть витратити лише на будівельні матеріали. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.